Нові директори у школах Дніпра. 26 червня стартував конкурс керівників освітніх закладів. 29 шкіл та НВК мали переобрати власних очільників, адже терміни контрактів із попередніми спливли. Конкурс проходив у три етапи. Перший – подача документів. Кожен претендент мав скласти план розвитку свого закладу. Далі комісія управління освіти разом із батьками та громадськими активістами вивчала матеріали. Останній етап – публічні презентації в міській бібліотеці. Конкурс тривав 5 днів і відбувся у 22 закладах з 29. Ситуація склалась таким чином, що у нас один із закладів претендент не з'явився через хворобу, конкурс не відбувся. Одному закладі конкурс не відбувся через те, що претендента було не допущено, так як він не мав стажу 3 років педагогічно на момент проведення конкурсу. І у 5 закладах конкурсний відбір визнаний таким, що не відбувся, у зв'язку із тим, що жоден з претендентів не подав заяви на участь у конкурсі. У тих закладах, де конкурс на посаду директора не відбувся, відбір оголосять знову. Умови участі незмінні. Наявність вищої освіти і педагогічний стаж не менше 3 років. Наступний конкурс розпочнеться всередині серпня. Тоді переобиратимуть очільників уже 140 навчальних закладів. Інформацію про вакансії і строки подачі заявок розмістять на сайті міського управління освіти. Для тих, хто призначається вперше, термін контракту – це 2 роки, а для тих, хто вже не вперше призначається, а вже обіймав керівну посаду – 6 років, з ними укладається контракт.